Ну і продовжимо тему. Польське міністерство сільського господарства погодилося з умовою фермерів заборонити транзит українського зерна. Це вимога польських аграріїв до європейської влади на додачу до скасування так званої зеленої угоди. Напередодні Польщу охопив черговий масовий страйк аграріїв. У Єврокомісії вже заявили, що підуть на поступки. Проте питання, як бути з українською продукцією, досі не вирішено. Одна з ідей – це запровадити мита на російське та білоруське збіжжя. Чи звільнить це ринок для українського зерна і чи допоможе втамувати протести польських фермерів, розбиралася Ольга Жедецька. Під обстрілами та мінною загрозою Україна розпочала вже третю воєнну посівну. На додачу до смертельної небезпеки від російських ракет нашим фермерам болить голова, чи вдасться продати майбутній урожай. Особливо гірко від того, що європейські сусіди закривають свої кордони для українського збіжжя. Вони просто не розуміють, якою ціною нам зараз дістається це зерно, тому що внаслідок війни подорожчали всі енергоносії, промислова продукція, дизпаливо, запчастини, логістика. Коли в таких умовах, оцих бойових, ми це виборюємо, то цей врожай, його собівартість дуже висока, а ціни ринкові дуже низькі. У цій ситуації ще абсурднішим виглядає те, що європейський ринок досі відкритий для продовольства з Росії та Білорусі. Тож Україна порушує питання доцільності торгівлі з РФ перед партнерами з Євроспілки. Під час повномасштабного вторгнення, санкцій, загроз зі сторони Росії для Європи, їхній імпорт в Євросоюз зростає. Просто зростає. Навіть не в обсягах питання, а в обсягах питання в зростанні. З 4,9 до 5,1 за 11 місяців. І це, відповідно, та частка, де могли би бути, наприклад, польські і українські фермери. Ну, чому це мають бути російські бюджети, російська держава-агресор? Приміром, за даними ООН, минулорічний імпорт агропродукції з Росії до Польщі перевищив рівень 2021-го. Більш ніж удвічі зріс імпорт зернових і олійних. Схожа ситуація і в торгівлі з Білоруссю. Водночас із вересня під тиском протестувальників Польща заборонила ввезення цих культур з України. У Єврокомісії торгівлю з країною-агресоркою пояснюють економічним реалізмом. ЄС експортує до Росії набагато більше товарів, ніж імпортує. На рівні ЄС експорт сільгосппродукції до Росії становить 7 мільярдів євро на рік, тоді як імпорт становить 2 мільярди євро на рік. Тому ми також повинні розглянути можливі наслідки, якщо Росія відповість ембарго. Однак під тиском Польщі та країн Балтії у Брюсселі таки замислилися, як усунути несправедливість. Як повідомляє Financial Times, уже найближчим часом Євросоюз може запровадити мита на російський та білоруський агроімпорт – 95 євро за тонну зернових, а також 50% податку на насіння олійних культур і отримані від них продукти. Це має прибрати попит на дешевий російський товар, а також, кажуть експерти, відкриває додаткові перспективи для української продукції. Це такий досить хороший варіант. Чому? Тому що умовно тонна пшениці коштує зараз в межах там Європи 190-200 доларів. Якщо вона буде коштувати 295, самі розумієте, з економічної точки зору нікому не буде вигідно її купувати. І тут з'являється ще додатковий стимул і інтерес для торгівлі з Україною. Та от чи дозволять зайняти нішу російського зерна українському польські фермери? Експерти зауважують, одна з причин їхніх протестів і невдоволення саме нашим зерном – боротьба з конкуренцією на перспективу. Причина, вона більш така глобальна – це потенційний вступ України в ЄС, що може загрожувати європейським виробникам в довгостроковій перспективі. Це правда. Насправді це досить складна задача – поєднати це все. Зробити так, щоб європейські фермери залишалися конкурентними. В українському уряді запевняють, на сьогодні Київ робить усе, щоб подолати кризу з блокуванням кордонів. 90% українського експорту прямує через порти Чорного моря та Дунаю. Через Польщу і Словаччину зерно йде лише транзитом. Контроль за цим посилено. Україна готова до подальших скоординованих кроків із сусідами та Єврокомісією для розблокування кордону та відновлення експорту та транзиту українських товарів, перш за все сільськогосподарської продукції.
Керівництво ЄС також вже погодилося на певні поступки для європейських фермерів щодо зеленої угоди. Тим не менш, польські аграрії, схоже, і не думають згортати протести. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.